У бібліотеці філії номер 8 відкрився інформаційний центр. Тут відвідувачі бібліотеки можуть безкоштовно користуватись інтернетом. Пункт публічного доступу до всесвітньої мережі створено в рамках грантового проекту «Бібліоміст». Інформаційний центр, що відкрився у бібліотеці філії номер 8, обладнано сучасними технологіями доступу до всесвітньої мережі. Це стало можливим завдяки перемозі у грантовому проєкті «Бібліоміст». Обов'язковими умовами конкурсу було створення нормальних умов для відвідувачів бібліотеки та можливість підключення до інтернет-мережі. Наша бібліотечна система нашого міста, вона сьогодні здатна, тому що здатна розвиватись і поєднувати і сучасне, і зберігати те, що нам дійшло з вже так з історичної точки зору, тому що це колектив професійних людей, саме вони були ініціаторами участі от у програмі «Бібліоміст». І врешті-решт все так зробили, щоб перемогти. Бібліотечна система Вінниччини займає друге місце в Україні за кількістю модернізованих закладів. Наразі інформаційні центри мають 63 бібліотеки області. А ваша бібліотека показала, що ви знаєте прекрасно, як огромний інтернет-ресурс для бібліотеки, і що ви знаєте, як цей ресурс використовувати. І я вам поэтому дуже горжусь. Кстати, тоже хотів би заметити, що вся Вінницька область – це просто отличники. В читальнях, де відкрились інформаційні центри, кількість відвідувачів зросла, зазначають фахівці. Причому не лише молодь, а й літні люди із задоволенням користуються новими послугами. У нас є такі історії успіху, коли бабуся не бачила свою дочку там років 5. Вона забула, як вона виглядає. А через скайп, коли побачили, ну, хвилин 15 плакали, в Італії плакали тут. А потім вже зрозуміли, що таким чином все ж таки ці зв'язки родинні, вони не перериваються. В рамках програми «Бібліоміст» цьогоріч в Україні було модернізовано 730 бібліотек. До 2013-го планується обладнати комп'ютерами з доступом до інтернету ще 1600.